Вітаю! І сьогодні в огляді у нас бритва від компанії Rough Rider. Але бритва не звична, а мікро. Бачите, це ось такий от девайс. От. Тут напис Rough Rider. Такий маленький собі клиночок бритви зі сталі 440, з нержавіючки ж руків'я зроблено. І маємо ціпочок з кільцем, щоб можна було носити, наприклад, на ключах, да, трошки ін'їду. От. А вона заточена повністю функціонально. От. То вона там рівень, не знаю, буде там волосся зрізати. Ну, не дуже. Хоча зрізає. Звісно, зрозуміло, що вона не для гуління, да, а просто як такий собі сувенір. Можна там, я не знаю, посилку розпакувати, якісь там пакунки розрізати. Да. От. Ось такий цікавий екземпляр. На цьому все. Дякую, до побачення.